щоб я попросив вашого редактора звернути увагу, що годину тому, 11:45, Фахрудін Шарафмал у вас в ефірі повторив російський фейк стосовно чотирьох літаків від Вірменії, які нібито передала Вірменія Росії. Ну, зважно, на кого він посилався? Ні, він ні на кого не посилався, мені відео надсилали. Це фейк російський, який розповсюджується задля того, щоб тиснути на Вірменію. Вже посли країн НАТО проінспектували ці літаки під камери, побачили, що вони там, ніхто нікуди не перекидав. А те відео, яке розповсюджується, зокрема через турецькі медіа, воно показує, що вони нібито летять на територію Азербайджану. Ну, я собі погано уявляю, що вірменські літаки летіли на територію Азербайджану, і Азербайджан це пропустив. Навіть дуже добре, пане Лаше, ви це сказали, тому що, знаєте, з цим потоком інформації... Просто обережніше, щоб ми не ставали заручниками в руках чужої пропаганди, нам тут своє робити, в нас своє поле бою, і вірмено-азербайджанське протистояння, російсько-турецьке, це явно не наша війна. Ну і підтримка Туреччини Азербайджану, це їхня справа, це все. Дивіться, ми знаємо, що вже офіційно МЗС...